Для того, щоб створити казковий персонаж, треба його уявити, зробити ескіз та протягом тижня жити з цією ідеєю перед втіленням в життя, каже скульптор зі Славути Микола Мельничук. Додає, щоб виготовити скульптуру в людський зріст, потрібно витратити 1,5 місяці. Бетон не дасть відпочинку. Якщо вже пішов момент почистові ліпнині, то треба розраховувати не менше там, ну, по об'єму дивитися. Якщо тиждень-півтора воно займає, то щоб свята ніякі не попадались, бо навіть на свято, на вихідний мусиш виходити, тому що от бетон буває моменти підходить, і якщо прогавив, то вже береш в руки болгарку і перфоратори. 16 років чоловік жив у Києві, де працював на замовлення, створюючи казкові персонажі для мешканців Київщини та Житомирщини. Перша масштабна робота з бетону – казкова бесідка, яку чоловік створив 9 років тому за 1,5 місяці. Після повернення до Славути 3 роки тому Микола Мельничук створив казковий паркан з гномами для свого товариша. Другий масштабний і улюблений витвір – оформлення басейну. Дуже і кропітка робота, дуже і по часу зайняла багато. Ну там більше часу мене пішло десь почти 5 місяців на очікування матеріалів. У мене є оцей осьміног, який там є, ну він якби, ну вже як в готовому варіанті, може він не такий складний, як би хотілося, чи. Але він мене, сама ліцова ліпнина зайняла рівно з 9 до 10 ранку, тобі ж рівно сутки. Лісовики, домовики, гноми, це теж, їх можна видумувати якими завгодно. Тобі ж нема конкретних якихось понять, які він конкретний має бути. Минулого року Микола почав працювати з деревом. У вільний час на природі він вирізає зі зрубів фігури птахів. Це для нього хобі. Вільний час виїжджаю в ліс на природу з товаришем, там, от, який допомагає в цьому. І вирізаємо для людей. З дубового пенька вирізані там сова з лісовиком. Це те, що в лісі, те, що встиг. Це я буквально осінню того року почав це якби робити. В планах митця створити для маленьких мешканців Славути дитячий майданчик мініатюру замку Волта Діснея з усіма персонажами. В самих скульптур має бути не менше 15, тобі ж основних персонажей. І в висоту десь такі, що були не менше 1,50 м вони. Там самих скульптур, ну, на суму, я думаю, що не менше, ніж 400 тисяч гривень це все. Замок дуже великий, це 6 метрів має бути сама вища точка, вищої самої піки. Ну, опять-таки, розраховується все так, щоб туди дитина не залізла. Для міста дуже багато хочеться зробити. Не знаю, спію, не спію за життя, бо стільки планів хочеться поробити це. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.